Мистецтвом проти війни Івано-Франківський народний хор ветеранів звернувся до російського президента. Офіційно та пісенно фронтові друзі вирішили закликати лідера сусідньої держави згадати про мир. Вони співають «Боже великий, щирою українською», а от у попиті спілкуються здебільшого російською, бо вже майже три десятки років у своїх піснях про воєнні жахіття пліч-опліч розповідають представники щонайменше різних п'яти національностей. І ні поляки, ні литовці, ні ті ж росіяни про жодні утиски, якими нині спекулюють в сусідній державі, не чули. Як так? Мені в голові не вкладається. Як Україна, Росія, Білорусія сражались... Защищали страну свою от фашистской Германии. И вдруг нам предлагают какие-то боевые действия. Я приехала когда сюда, магазин «Первый универсам» открывался. Я пошла туда на работу, я украинского почти не понимала. Но меня все понимали, и все, никогда я ни унижения, ни оскорбления, ни от покупателей, ни от своих подчиненных я никогда не слышала. Мы собрались специально здесь, чтобы поддержать, чтобы в России не думали, что нас тут убивают. Мне сестра звонит, что тут вас что, убивают? Я говорю, да ты что, я с тобой разговариваю? Как это меня убивает? Рішення звернутися до керівника російської держави прийняли одноголосно на зборах колективу. Мовляв, нині, як ніколи, важливо зрозуміти, конфліктам між двома народами не місце. Тому і просять налагодити мирні стосунки. І нехай люди, які проживають в Криму на Сході, зрозуміють, що ті неправдиві, я можу сказати, брехливі констатації з точки зору Володимира Путіна про те, що західні регіони, тобто наші місцеві жителі, утискають російськомовних жителів. Вони все є наглою брехнею. А поміж тим ветерани запевняють, і далі будуть гуртом працювати задля збереження миру, бо добре пам'ятають усі воєнні страхи. І все ж таки вірять, російський народ їх почує та не піддасться на провокації.